У Житомирі вперше відкрили денний табір для дітей «Артліто» на базі художньої школи імені Віктора Шкуринського. Зміна у таборі для дітей віком від 7 до 15 років триватиме з 9 до 18 години протягом 10 днів, а вартість одного дня складає 250 гривень. Директорка художньої школи імені Віктора Шкуринського Олена Дубініна розповідає, що на дітей чекають екскурсії у музеях, розваги у квест-кімнатах та сеанси у кінотеатрі. У них буде зустріч з психологом, у них буде зустріч з тренером, фаховим тренером. Так само буде візажист для дівчаток, буде Настя Лісовська буде робити татуаж, ну татуаж це буде хною. Зараз у таборі перебуває 20 дітей. Тут двічі годують, а заняття проводять по групах, аби не створювати скупчення. Що потрібно, аби потрапити до «Артліто», розповідає директорка художньої школи імені Віктора Шкуринського Олена Дубініна. По-перше, я би хотіла бачити довідку, що дитинка здорова і має право відвідувати дитячий колектив. Копія свідоцтва про народження і або реєстрація, або прописка, тому що це наш міський табір. Так, як у нас самі по собі класи, кімнати, де вони перебувають, не дуже великі, так, щоб їм було комфортно, вони розраховані по 10 чоловік в окремій кімнаті. Вчора у них був чай і печиво, сьогодні, скоріше всього, буде сік, там булочка і о 1-й годині у них обід. Свою доньку привела на відпочинок у художню школу і мама Тетяна Венгер. Жінка каже, їй дуже подобається атмосфера та викладачі, які займатимуться з дітьми. Мені дуже подобається атмосфера, яка тут, мені подобаються викладачі. Люди професійні, вміють працювати з дітьми, зацікавити дітей, обіцяли квести, заняття різними видами малювання, графіка, живопис, на свіжому повітрі прогулянки, екскурсії. На відпочинок у мистецький табір прийшла й учениця Анжеліна. Каже, що вже з першого дня багато чому навчилася. Навіть перший раз, коли я прийшла у цю школу, мені дуже сподобалася атмосфера. У таборі тут не тільки малювання, а ще й багато цікавих речей, різні, як майстер-класи тут. Дуже багато навчилася вже за один день. Цього літа у Житомирі функціонуватиме декілька денних мистецьких таборів. У нас три мистецькі школи в цьому році відкривають табори. Це перша школа, колись була перша, зараз це музична школа імені Лятошинського, також п'ята музична школа і художня школа. Плануємо, п'ята школа планує відкриття 14 червня, на наступному тижні. А перша школа теж по набору групи. Відкриваються, зміни відкриваються згідно набору, тому що має бути мінімум 10 дітей. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на «Житомир.Інфо» у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось!